Візуально цікавіших інтер'єрів з вами ми ще не оглядали. Цей будинок на огляді за випадкових обставин. Але мій дофамін при перегляді кожну секунду підстрибував так, що я посунула список усіх тем, щоб показати вам будинок Бріджит Джонс з фільму «Закохана у хлопця» 2025 року. З вами незмінно я, дизайнер і декоратор Анна Ординська. І навіть якщо ви не фанат цього фільму і не дивились його до цього, як і я, то щоб отримати візуальний кайф і натхнення для свого дому, маєте подивитись огляд. Запрошую вас у найжиттєрадісніший з будинків на каналі. Здрасте. І що я зроблю, коли скажу ти? Аж так ведеться. Час тобі пожити. Цей будинок потрапив мені в очі, як той пісок під час сильного вітру. Неочікувано під час підготовки до серії відео про інтер'єри з теорії Великого Вибуху. В якийсь момент я навіть хотіла все кинути і зняти будинок. Але довелось взяти себе в руки, щоб в голові не перемішалася вся інформація, яка там вже була. Через те, що я дизайнер, мене рідко дивують інтер'єри. Це має бути щось особливе, зроблене з душею, просочене особистим стилем. Такого я, чесно кажучи, бачу небагато. Мені постійно трапляються на YouTube якісь іноземні огляди. Вони красиві, особливі, але матчу не стається. Ти швидко забуваєш їх і йдеш далі. І одного лютневого ранку я відкриваю YouTube і бачу квартиру, яка вже з обкладинки щось зачепила з моїх внутрішніх струн. Це був огляд Architectural Digest на дім Бріджит Джонс з нового фільму. Я не могла надивитись на цей дім, не могла відвести очей, все як я люблю. Колір, планування, англійський стиль, вінтажні елементи, повне проявлення всіх тих, хто живе у будинку. І навіть безлад гарно виглядає. Для мене це якраз показник гармонійного інтер'єру. По завершенні я одразу вимкнула собі фільм. І, о Боже, я не можу передати вам це задоволення. Таке зі мною буває рідко, але мені було так красиво до сліз. Неймовірне відчуття. Я навіть засумнівалася, чи в той колір я фарбую свої стіни, бо тепер жовтий зайняв особливе місце в моєму серці. Сам будинок побудований на студії, на жаль, його не існує в реальному житті, але все, що ми бачимо всередині, абсолютно життєздатне. Планування, поєднання кольорів, декораторські рішення, кожен куточок то кайф. Створювала інтер'єри будинку Кейв Квін, неймовірна талановита художниця-постановниця. Їй характерна неймовірна увага до деталей та робота з кольорами і текстурами. Кейв завжди підкреслює емоційний стан персонажів через предмети навколо. Найскладнішою задачею для Кейв Квін було створити інтер'єр, який відображає одразу 4 героїв. Бріджит, яскраву, легку, трохи хаотичну, відголоски її чоловіка Марка, який був її протилежністю, та їх дітей Біллі і Мейбл, які також абсолютні протилежності між собою. І крім цього, художниці потрібно було поєднати інтер'єр з роботою її колеги по попереднім фільмам Джеми Джексон, щоб будинок був не відірваний від характеру головної героїні. Чи вийшло у неї? Пишіть у коментарях. Якщо хочете огляд на квартиру Бріджит з попередніх фільмів, то ставте відео на стоп і маякуйте у коментарях. Про історію створення, відчуття Рене Зельвегер, актриса, яка зіграла головну роль, про будинок та цікаві факти зі зйомок більше розказують у відео AD, посилання я залишу унизу. А ми з вами поговоримо про планування, меблі, кольори та інше прямо зараз. Не люблю я цю фразу, але маю сказати – будинок не справжній. Тож через це фасад, який знімали, не сходиться з інтер'єром, який ми бачимо всередині. Як я не крутила і не намагалась зліпити всі поверхи у будинок, поєднати зовнішній вигляд прекрасного історичного лондонського будиночку з не менш цікавим наповненням у мене не вийшло. Тож оглянемо окремо. З самого початку я трошки втрачала рівновагу кожен раз, коли Бріджит заходила у будинок з вулиці, а всередині будинку спускалась у вітальню. Або діти, збираючись у школу, покидали будинок, виходячи з вітальні нагору. Вітальня ніби не в підвалі. Коли будинок показали ззовні, все стало трішки зрозуміліше. Отже, ми маємо 4-поверховий будинок. Назвемо поверхи так. Мінус перший, другий і третій. Коли ви заходите у будинок з вулиці, доводиться піднятись по сходах до чудових жовтих вхідних дверей. Це перший поверх. Надалі ви потрапляєте в дуже вузький коридор. Ще нам показують у фільмі те, що на цьому поверсі є кабінет Марка Дарсі. Яке планування там достеменно не зрозуміло, бо кадри дуже поверхневі. Красиве велике вікно, робочий стіл обличчям від стіни, шафа і камін позаду цього столу. Це все, що ми знаємо про цей поверх. Навпроти входу у будинок сходи, якими можна або спуститись у вітальню, або піднятись на 2-й та 3-й поверхи. Давайте спустимось у моє найулюбленіше приміщення.
Кухню-вітальню. Спустившись, ми потрапляємо на кордон між вітальною і кухнею. Хоч це і open space, присутнє відчуття, що кімнати окремі. Бо все це дуже гарно зоноване. Кухня з їдальнею окремо, вітальня окремо. Також є невеличкий коридорчик, який, я спочатку думала, веде в санвузол, а виявилось, що там ще є вихід на вулицю. Причому на фасад будинку. Тобто от сюди. Сподіваюсь, там є сходи нагору, яких ми не бачимо. Такий собі чорний вхід. Санвузол досить вузький, як і цей коридор, максимум 120 см на вигляд. Має унітаз, маленький рукомийник та вузький комодик. В коридорі практично нічого немає, крім труби, для того, щоб повісити речі, і дзеркала. Трошки ближче до основного приміщення є дивний прохід. Я довго не могла зрозуміти, що це за кімната, бо по логіці архітектури будинку там не має бути кімнат, там вже сусіди. За дверями, ніби в окрему кімнату, схована пральна машинка. Класне рішення. Далі по коридору ближче до сходів сервант. Холодильник від коридору обмежений перестінком зі склоблоками. Хороше рішення, щоб закрити ту щілину, яку було б видно позаду холодильника. Кухня Бріджит складається з 3 окремих частин. Цільна частина під вікном, де є мийка, друга частина з одної сторони від плити і третя частина з іншої. Всі вони різні, окремі елементи меблів. По центру стоїть великий обідній стіл. Іншу частину приміщення займає вітальня. Великий простір, де основою є диван. Зі столами по боках та спереду. Також ця зона має 2 крісла. Камін навпроти дивану, з одної сторони від каміну тумба, на якій стоїть телевізор. З іншої сторони від каміну вбудований стелаж і піаніно. В вітальні є велике вікно, яке є також виходом у двір. Не дивлячись на те, що кімната має форму тунелю з 2 вікнами по кожну сторону, немає відчуття, що недостатньо світла, бо вікна дуже великі. Справа від виходу у двір кімнатка у ніші. По відчуттях вона відокремлена від основної архітектури. Така собі добудова, бо має скляний дах. Там зона для дітей, стіл для творчості, мольберт та зберігання. Під сходами сховалася робоча зона Бріджит. Піднімемось на 2-й поверх будинку. По фасаду це буде 3-й поверх. Судячи по шторах і по деяких кадрах з будинку, думаю, це поверх Бріджит з чоловіком. Тут нам показали чудову спальну кімнату зі своїм санвузлом. Заходимо в спальню ми з вузького коридору і потрапляємо у чудове просторе приміщення. Нас зустрічає імітація каміну. За ним комод з полицями, навпроти входу стіна з 2 високими вікнами і туалетним столиком між ними. Спальна зона неймовірна. Велике ліжко, 2 тумби із світильниками по боках. З одної сторони біля тумби крісло, з іншої стілець. Біля ліжка також є бенкетка із кавовим столиком. Між входом у кімнату і входом у санвузол – тумба і стілець. Вхід в санвузол за розсувними дверима. І він дуже незвичний, як по своєму розміру, так і по плануванню. Бо спочатку нас зустрічає гардеробна, але не як окреме приміщення, а як вбудована в санвузлі шафа. Є велике крісло навпроти шафи. Знову присутня імітація каміну, навпроти якого окрема ванна. За нею біля вікна ховається унітаз і умивальник на 2 чаші навпроти. Думаю, що на поверсі більше немає місця для додаткових кімнат, тож піднімемось на 3-й поверх. Для мене його планування найскладніше, і саме цей поверх ніяк не клеївся. Починаючи з того, що не зрозуміло, як саме там йдуть сходи, щоб отримати картинку як у кадрі, закінчуючи тим, що в дитячій є 2 вікна по боках, де мають бути сусіди, а навіть якщо і немає, то там зазвичай не роблять ніяких вікон. Це видно з цього кадру вулиці. Також на цьому поверсі може бути ще місце для додаткових кімнат. Дитяча кімната доволі невелика, але зручна і функціональна. Має основне вікно, біля нього ліжко на 2 поверхи. Невеличкий столик поряд, з іншої сторони від ліжка в ніші тумба і полиця над нею. Далі столик для шах та парта. Ще одна імітація каміну. В кімнаті багато навісних полиць. Між дверима, одні з яких до сходів, а інші нам не показували, але я думаю в санвузол, полиця з ляльковим будиночком під нею. Навпроти входу в санвузол в кімнаті є скатний дах, який зашили. Тож є такий виступ, де прилаштувався комод та багато зберігання іграшок. Між цим зберіганням і ліжками столик із стільцями для ігор. Також у кімнаті є крісло. Будинок в середньому десь 60 метрів квадратних по першому поверху, тож загальний його розмір близько 240 метрів. Гарне зручне планування, кожен поверх має своє призначення. Мені дуже подобається, як він обставлений, всі зони виглядають достатньо зручними і функціональними. Особисто я не великий фанат сходів, але заради такого будинку їх можна прийняти. Бо це якраз фішка подібних британських інтер'єрів. Я думаю, для вас вже не секрет, що я обожнюю яскраві кольори.
Тому, коли я вперше побачила жовті стіни у вітальні, я зрозуміла, що я маю оглянути весь будинок. До цього, якщо чесно, я не розглядала жовтий колір як колір, з яким мені хотілося б колись пожити. Це не найпростіший колір для інтер'єру. Важливо попасти в приємний відтінок, не занадто зелений чи помаранчевий, не занадто насичений, щоб не повилазили очі. Тут жовтий виглядає ідеальним, але, як розказувала художниця-постановниця, жовтий в цьому інтер'єрі у житті набагато яскравіший за те, що ми бачимо, бо камера з'їдає колір. Може здатися, що жовтий не практичний для поєднання, але це не так. Він буде гарно виглядати з будь-яким кольором. В цьому інтер'єрі є і зелені елементи, і червоні, і блакитні, помаранчеві. Також це дуже піднімаючий настрій колір. Навряд чи сірими дощовими днями в Англії це приміщення виглядатиме сумним і безрадісним. Мабуть, я б не рекомендувала робити занадто насичено жовтою спальню, але для вітальні чи кухні – прекрасний колір. Зона біля сходів блакитна, і усі коридори у приміщенні також. Дуже гарно обіграний цей перехід з одного приміщення у інше з допомогою кольорів. Підлога у домі дерев'яна, навіть схожа на старовинну, із своїми неідеальними дощечками. Більшість елементів обрамлення – відкоси, рамки для дверей, плінтуса, рами вікон – білі. Плінтуса неймовірної висоти, мабуть, хороших 25-30 см. В цьому домі, на відміну від більшості інтер'єрів сіткомів, що ми розглянули, видно стелю. Вона також біла і навіть трошки пошарпана, щоб з'явилось відчуття будинку, в якому давно живуть. Сходи білі, з килимом у яскраву полоску і дерев'яними балясинами. Багато дерева у будинку в дуже приємному, натуральному і ніби необробленому кольорі. На стіні над сходами багато картин. Деякі картини з інтер'єру реальні. Художниця-постановниця взяла їх у Кімберлі Дей. Я навіть знайшла пост майстрині, де вона показує свої твори у фільмі. Посилання залишу у своєму телеграм-каналі, де я публікую всі додаткові матеріали з огляду. Біля сходів торшер з креативною ніжкою зеленого кольору. Називається Green Bobbin Floor Lamp. Далі у ніші стіни до самої стелі розташовується сервант для декору, посуду і інших речей. Вінтажного вигляду з натурального дерева та фрезерованими фасадами. Верхні фасади скляні. Я не думаю, що це вінтажний сервант, який сюди вписали. Він так чітко зайняв цю нішу, що, скоріш за все, робився на замовлення. Ніша продовжується далі, і ми бачимо ніби шафу з проходом в іншу кімнату. Класно, що цю шафу зробили не до стелі і є можливість розташувати якийсь декор зверху, але в процесі огляду фільму можна побачити, що за дверями немає кімнати, хоч за рахунок постійно ввімкненого світла там є таке відчуття. Там Бріджит заховала пральну зону. Круто, незвичайно, геніально, мені дуже подобається. Вся зона коридору відчувається окремим приміщенням через відокремлення балками і перегородкою зеленими склоблоками. Ця перегородка – моя окрема любов. Я шалено люблю склоблоки, а тут вони ще й кольорові. Крім того, що перегородка закриває неестетичну сторону холодильника, склоблоки додають візуальний акцент кольором, прозорістю та можливістю дублювати світло. Коли склоблоки використовують по ділу, я кайфую. Далі цей коридор нас веде, як виявилось, до виходу, але не до тих жовтих дверей. Біля виходу з будинку є дзеркало з кованою рамою та зберігання на стіні. Мабуть, для дітей, труби з гачками, чи гачки окремо. Санвузол хоч і малий, але вартий уваги. Мені подобається, коли маленькі кімнати виокремлені темними кольорами. Тут маємо синьо-зелені двері, шпалери. Люблю сучасні фільми і серіали за те, що будь-що з них можна знайти і купити. Наприклад, ці шпалери Моріс & Ко. Дзеркало видно погано. Воно має напівпрозору рамку з помаранчевими вкрапленнями. І цікаві бра підсвічують твоє відображення. Вони мені схожі на Теті Ламп, але це інша модель, бо має у своїй формі кути. Можливо, це якісь вінтажні світильники. На стінах дуже багато рамок і фото. В такому санвузлі гість може застряти надовго, розглядаючи всі елементи. На стіні вінтажний золотий тримач для паперу. Рукомийник маленький і ніби навіть блакитний. Також є дуже вузьке зберігання, і стіни можуть мати панелі зеленого кольору. Також є маленьке віконце, що дивно, бо по моїм підрахункам цей санвузол знаходиться точно під сходами до основного входу. Це також обґрунтовує скатну стелю санвузла, тож куди виходить віконце – питання. Зі сторони вітальні двері кумедно розписані. Може навіть це збереження якогось вінтажного пофарбування.
На холодильнику у зоні кухні живого місця немає. Він весь у малюнках, рекламках, фото, нотатках. Він як окремий елемент декору в такому вигляді. Біля нього можна помітити дошку для прасування. На холодильнику світильник – гарне місце для декоративного освітлення. Спробуйте. Також на стіні є годинник з яскравими стрілками. Вікно ніби у ніші з панелями на відкосах. І цю нішу займає тумба для кухні. Але ж яка? Цікава форма. Симетрична тумба з 2 закритими зберіганнями і 2 відкритими. Під натуральне старовинне дерево з цікавим розписом. Я не можу відірвати від неї погляд. Це дуже оригінально і красиво. Місце під раковиною заховане за деревом, а сусідня шафка за склом. В ній можна розташувати щось гарне. Тумба вписалась прекрасно. Виглядає ніби і частиною кухні, а ніби і арт-об'єктом. Якщо у вас є такі фрезеровані фасади на кухні, але вже набрид чи застарів вигляд, оживити її може цікавий розпис. На самих вікнах наліпки, рослини, декор, який звисає. По ідеї, це вікно мало б виходити у ту нішу біля фасадного входу, і з нього не має йти стільки світла. Штори-ролети напівпрозорі, натуральні. Верх вікна закриває красивий різний елемент. Над цією тумбою такі світильники, як в коридорі. Тільки серед помаранчевих є ще й зелений. Якщо подивитись на цей кадр, то є відчуття, що по кутах кімнати під стелею є якийсь розпис. І маленьке дзеркальце на виступі стіни. Також між холодильником і тумбою можна побачити яскравий смітник у вигляді великого баку з кришкою. По собі знаю, що такі смітники не завжди зручні, бо не всі пакети на них підходять, і коли ти піднімаєш кришку, одна рука завжди зайнята, а інколи потрібні обидві. Але якщо вам подобається її вигляд, то з цими незручностями можна житись. Друга частина кухні більш звичайна для нас. Тумби з вбудованими ручками, під натуральне світле дерево, стільниця під мармур. Також виглядає трохи вінтажною. На цій тумбі розташована вся потрібна техніка. Фартух цікавої плитки об'єднує всю цю кухонну зону з плитою і іншою тумбою. Над цією частиною кухні висить шафа з дерева та фрезерованими фасадами з арочним малюнком. Шафа має підсвітку. Також тут ще помістилася полиця для посуду, різних чашок, тарілок. Зверху можна побачити картини і настінний декор. Перериває цю кухонну тумбу плита насиченого зеленого кольору з витяжкою. Можна помітити, що вентиляційна шахта захована у коробі в колір стін. Також над плитою є зберігання усіх потрібних ложок, черпаків, мішалок, лопаток. Все, що нам треба під час готування. Третя частина кухні – це мій улюблений арт-об'єкт. Ну подивіться на цю тумбу. Вінтажна, з різними елементами, вписана у цю кухню, але об'єднана зі всім ансамблем, кольором стільниці та розмальованими елементами. Взагалі цю кухню можна розглядати безкінечно, нетипова, зроблена з різних частин, але об'єднана спільними елементами, тому виглядає так зібрано і круто. Також за тумбою можна побачити нішу, яка частково використана як відкрите зберігання, частково закрита, такими ж фасадами, як і з іншої сторони. А те, що це не навісна шафка, одразу непомітно. Тут освітлення робить лампа бра на стіні. Декор у вигляді рибок присутній на всій кухні. Також на стіні є маленька поличка з приправами. В третю частину кухні можна помітити вбудовану окрему плиту. Ця кухня надихає. Вона відображає головну героїню. Велика, зручна, неймовірна. Я не можу до кінця насолодитися цим інтер'єром. Все хочу інтегрувати собі і спробувати. Обідня зона для великої родини. Вона зручно інтегрована в кухню і може використовуватись як острів за потреби. Стіл виглядає дерев'яним, вінтажним і досить простим. Для родини з малими дітьми ідеально. Більшість стільців з металу, чи то блакитного, чи то зеленого кольору складно роздивитись. Отакий тут колір. Світліший за плиту, ніби зелений. А тут, коротше, стільці з металу і фанери. Дуже цікавий екземпляр. Називається Kentin Utility Chair. Один із стільців чорний вінтажний. Його погано видно, можливо, це оцей стілець, а можливо, аналог з барахолки. Стіл із стільцями стоїть на плетеному килимі. Лампа над столом у красивій розетці. Взагалі всі люстри обрамлені цікавими розетками на стелі. Це такий об'ємний елемент. Та люстра, що над столом, називається Ripple Opalite Retractable Cord Light Medium. Стіл задекорований однаковими по типу, але різними за кольором плейсматами. Одразу за перестінком між кухнею і вітальнею нас зустрічає зона телевізора. Вінтажна тумба, вінтажна полиця зі склом. Ніби старий гарнітур, але дуже гармонійно вписаний. Прекрасне місце для телевізора. Він не є основою вітальні. Світильник в цій зоні – гарний акцент, приємне декоративне освітлення.
Сам світильник погано видно, але я знайшла цікаву, дуже схожу модель у продажу. Можливо, це навіть вона і є. Складно сказати. Існує світильник під назвою Vortex, який виготовив з переробленого пластику українець Артем Ріщенко, і його витвір став переможцем на Artist Residency 2025 року. За тумбою нас зустрічає камін. Цей, можливо, не декоративний, бо біля нього стоять камінні аксесуари. Декорований дуже цікаво. Кольорово, але видно, що він сам не новий. Його не замінили, а реставрували. Дерев'яні елементи виступають полицею для декору, і над ним розташувалось дзеркало як частина цього каміну. Далі в нішу заховався стелаж з книжками і декором. Але цей стелаж має не останню роль у фільмі. Він зберігає основний елемент трилогії щоденників Бріджит, однакові і пронумеровані. Також в цій зоні можна побачити декоративний столик, мабуть, що плетений, з лампою на ньому. У куті реставроване піаніно, над ним картини, фото, японський акварельний малюнок та вінтажне бра зі скла. Лава біля піаніно з різними ніжками з дерева. І часто там можна побачити блакитний невеличкий столик. Штори з цікавим принтом тюльпанів, дизайну Otto Line. Блакитні. Диван на вигляд не надто зручний, з вертикальною спинкою, сірого кольору, досить класичний, але ніби погано тримає форму. На ньому завжди багато кольорових подушок. З обох боків від нього стоять прості придиванні столики, майже однакові. Перед диваном дерев'яний столик у стилі mid-century та два крісла в такому ж стилі, з подушками в полоску блакитного кольору. Біля крісел деколи можна побачити круглий дерев'яний столик. Весь цей комплект стоїть на килимі досить типового вінтажного малюнку у блакитних кольорах. Над зоною дивану люстра також у розетці. Сама вона з ротангу чи ниток. Біля дитячої зони часто можна побачити цікавий торшер на скляній ніжці та з такими самими ніжками табурет коралового кольору. Він використовується як столик. На стіні вінтажний радіатор чорного кольору. Як на мене, цей чорний занадто контрастний. Над ним картинний міст. Стіна між основною кімнатою і дитячою зоною досить широка, тож там з'явився куточок для лазання. Розумне рішення для малого простору, де ніде розташувати гімнастичну стінку. Сама прибудова має вітражне вікно і скляний дах, що дає дуже багато природнього освітлення цій зоні. Всередині є столик типу парти із стільцем, настільна лампа, гітара, корзина з іграшками, зберігання для іграшок у вигляді вінтажного комоду, ящики з іграшками і мольберт. Багато дитячого декору на стінах, маски з пап'є-маше, гобелен з апеткою, малюнки і аплікації. Цю зону підсвічують два бра. Інколи видно круглий килим. Взагалі виглядає дуже крутою ідея, що ти можеш зребсти всі дитячі речі з вітальні в один кут. І вони не будуть потрапляти на очі в основній зоні. Я б додала ще шторку, щоб це можна було прикрити. Під сходами сховався робочий стіл з м'яким червоно-рожевим вінтажним кріслом. Невелике цікаве зберігання на стіні. В цій зоні також можна побачити рослину, декілька постерів. Все це підсвічено гарним бра та цікавим світильником на столі, з плафоном із скла блакитного кольору, схожий на квітку. Мінус перший поверх величезний, має багато цікавих зон і виконує купу функцій. Пишіть у коментарі, які елементи зачепили ваше серденько. А нам час підніматись у особисту зону Бріджит, на другий поверх, у її мастер бедрум. Ця спальня для мене відображення навіть не британського, а французького стилю. Високі вузькі вікна, високі стелі, різний багет, розетка на стелі під люстрою, принтовані шпалери, вінтажні меблі, каміни з дзеркалом, але з ноткою Бріджит, вкраплення кольору, енергії, грайливих деталей. Стіни з приглушеними зеленими шпалерами, у рослинний принт. Їх назва Ніна Кембл Форест. Підлога, як і у вітальні, з натурального дерева. Комбінація з ліжком – ідеальна концентрація меблів у спальні. Ліжко, тумби, меблі для комфорту по боках та біля підніжжя ліжка – лавка, плюс ще один столик в цій зоні. Комфортнішої комбінації не зробити. Якщо ваша спальня не дозволяє, використовуйте такий комплект. Ліжко з блакитним ізголів'ям підтримує загальну кольорову схему будинку. Постіль зазвичай доволі нейтральна, з кольоровими елементами з інтер'єру. Тумби навколо ліжка однакові, вінтажного вигляду з натурального дерева і дуже витонченими ручками. На них однакові світильники з кораловими абажурами. Одразу видно, де чия сторона, по додатковим меблям, кріслу і стільцю. Крісло має коричневі подушки та золоті підлокітники. Стілець дуже красивого різьблення. Багато картин над ліжком, але одна пропала в огляді AD. Якраз та картина художниці, про яку я вам розповідала. Також над кріслом висить невеличке настінне дзеркало. Отаманку, тобто лавку, майже не видно. Вона оливкового кольору. Та круглий вінтажний столик перед нею. Килим простий, також ніби трошки вінтажний по стилю.
Навпроти дивану імітація каміну з португальською плиткою. Він використовується для рослин. Камін з дуже красивими ліпленими елементами. На ньому дорогі серцю Бриджит дрібниці. Над каміном дзеркало, симетрично обрамлене 2 бра. Воно зависоко для того, щоб у нього дивитись, але тут воно більше для дублювання світла та цікавого ефекту порталу над каміном. З одної сторони від каміну знову контрастний чорний радіатор, з іншої цікавої форми комод, який використовував чоловік Бриджит. Навіть декор на ньому і полицях над ним відображений більш впорядковано. Полиці зливаються з кольором шпалер. Всю увагу на себе забирає гарний блакитний настільний світильник із скляною ніжкою. Біля комоду звичайне крісло. В цій кімнаті взагалі багато місць, щоб присісти. В огляді AD не було штор у спальні, але взагалі у фільмі вони були присутні в жовто-синьо-зелену полоску. Між вікнами став туалетний столик. Як на мене, це більш практичне місце, ніж біля ліжка, як інколи роблять, бо так світло падає на обличчя набагато краще. Але на вечірній час тут поселився торшер. Також над столиком присутнє красиве скляне вінтажне бра. Сам столик цікавої стильної форми, зі схованим дзеркалом. Він не надто вмісткий, але виглядає дуже добре. Поряд зі столом великий помаранчевий пуф і плетена корзина для сміття. Між виходом із спальні та входом у кімнату комод та стілець, обидва вінтажної форми, з натурального дерева. Цікавий настільний світильник на комоді. Поряд можна побачити фігурку папуги. Над комодом – пейзажі та постери з фільму. Вхід у санвузол неповторний. Розсувний комплект дверей з вітражним малюнком. Він надихнув мене інтегрувати вітраж і собі. Дуже гарний ефект у спальні, коли у санвузлі вімкнене світло. Санвузол об'єднаний з гардеробною зоною. Стіни персикові, приміщення велике і світле. Плитка з дуже цікавим малюнком. Я знайшла такий варіант, схоже, що вона має синій колір, але складно сказати, бо ніде її не зловити близько. В приміщенні є знову інтегрований камін з такою самою плиткою, як у спальні. Але сама конструкція рамки каміну простіша. Також працює як полиця для засобів. Над каміном кругле дзеркало з яскравими бра по боках, блакитного кольору. Ближче до спальні крісло, вінтажне, біле, в синю полоску. І поряд стоїть велика рослина. У цій ванні одразу пропадає відчуття санвузла і з'являється відчуття спа чи кімнати відпочинку. Над кріслом дзеркало у формі квітки. З іншої сторони від дверей вбудована шафа з жалюзійними дверцятами. Всередині шафа із шпалер, як у спальні, а також має вбудовані точкові світильники. Біля вікна можна побачити подвійний умивальник на ніжках. Над ним невеликий фартух із плитки, 2 полички та 2 золоті дзеркала з можливістю налаштувати кут. Світло у цю зону додає бра над дзеркалами. З одної сторони від рукомийника схожа корзина для білизни, а з іншого рушник-осушарка. Також у цій зоні можна побачити рослину на блакитному столику. Підвіконня з подушкою, ще одна зона для релаксу. Вікно для приватності частково закрито шатерсами. Також є римська штора, схожа із тої самої тканини, як і крісло на вході. З іншої сторони від вікна захований унітаз. Усюди на стінах розвішені картини, що додає цій кімнаті відчуття звичайної кімнати. По центру розташована окрема ванна з пофарбованою у помаранчевий колір зовнішньою частиною. Що я хочу вам сказати? Поселіть мене туди. Я стільки всього тепер хочу інтегрувати у свій дім. Якщо це інтер'єр відображення героїні і він так мені заходить, то може час переглянути перші фільми і знайти там багато спільного? Стіни дитячої частково темно-сині, частково з білосиніх шпалер. Це зроблено, щоб візуально поділити кімнату на зони кожної дитини. Для Біллі синя сторона, там багато про космос, шахи, лего, можна прослідкувати його хобі і захоплення. Більш кольорова частина про Мейбл, поні, ляльки і творчість. Основою спальні є 2-поверхове ліжко, яке також поділене. Мені подобається, що у дітей, незважаючи на одну кімнату, є чітке ділення. Не скажу, що я великий фанат темних дитячих, тут ще досить маленьке вікно, багато речей і кімната відчувається як кладовка на даху. Але думаю, більшість часу діти все-таки проводять у великій світлій вітальні. Зі сторони Біллі можна побачити багато таблиць і постерів, лего підвішені до стелі, тумбу з іграшками і тематичним астрономічним світильником, стильний столик для шах, парту для уроків, декоративний камін, як у дорослих, саморобне вінтажне дзеркало і багато-багато іграшок, коробок, вироби для школи, справжня дитяча барлога. Зі сторони Мейбл поні, ляльки, столики, полички, комоди, багато дитячих стільчиків. Один дуже стильний різний кораловий стілець.
Дитячі взагалі важко за щось хопитись очима через хаос. Біля ліжка дуже милі в'язані ініціали кожної дитини. Вікно, через яке вони дивились на сову, тобто яке виходить у двір з космічними шторами. У дитячій є неймовірні 2 вітражні вікна, але, як я казала, їх не має бути, бо за архітектурою будинку це стіни сусідів. Дитяча має додаткові двері, мабуть, в особистий санвузол. Але якщо будувати дім згідно вигляду назовні, там немає місця для приміщення, бо сходи межують сусідською стіною, а ті двері ніби ведуть за сходи. Тож за цю стіну жодне приміщення не має виступати. В кімнаті багато світильників, по центру на стелі люстра. У кожної дитини є світильник біля ліжка на стіні та багато різних настільних ламп. Все це створює приємні акценти увечері. На стінах неймовірна кількість полиць. Ширші, глибші, кольорові, вінтажні, розписані, сучасні, світлі, темні. Мені подобається, що у спальні немає габаритних меблів, крім необхідного ліжка. Адже діти ростуть, змінюються дуже швидко. І для них класно мати можливість постійно рухати меблі. Щось приносити у кімнату, щось звідти прибирати. Ситуативно, за нових інтересів чи хобі. Дитяча кімната має бути досить гнучкою. І тут це витримано. Не закохатись у цей дім було складно. Мікс комфортного планування, життєрадісного інтер'єру та тотальне відображення господарів. Напоки, з усіх оглядів, це мій улюблений інтер'єр. Я з захватом переглядала всі елементи і деталі і створювала список «Зробити собі». Пишіть у коментарі, що цікавого ви підгледіли в інтер'єрі Бріджит Джонс для себе. Як вам загальний вигляд інтер'єру і де ви побачили свої жорсткі «ні». Ставте лайк, щоб я розуміла, що вам подобаються румтури на всесвітньо відомі інтер'єри. Та підписуйтесь на Добру оселю, щоб не пропустити наші наступні відвідини. Дякую, що ви зі мною тут провели цей час. Па-па!